Нові пожежні автомобілі отримали рятувальники Буковини. Чотири машини вітчизняного виробництва незабаром відправляться в підрозділи управління служби з надзвичайних ситуацій. Вони обладнані спеціальним відсіком для піноутворення і використовують значно менше пального. Орієнтовна вартість однієї автівки – близько 5 мільйонів гривень. Ще одну новину повідомив очільник МВС. У бюджет наступного року заклали підвищення зарплати для поліцейських та рятувальників на 30%. Планують також нововведення щодо кредитів на придбання правоохоронцями власного житла. Якщо ти в сім'ї родив дитину, держава стимулює 5%, знімає з іпотеки, ще дитину, ще 5%. Відслужив 10 років, знімається 10%. Таким образом, щоб до кінця строку іпотеки офіцер или сержант имеет возможность получить компенсацию от государства до 40%. Наша философия заключается в том, чтобы ребята думали только о службе и не думали о том, что у них будет ждать негативное завтра.